Вітаю, це програма «На часі» і я, Лариса Бондар. У найближчі півгодини ми будемо обговорювати теми, які на часі саме сьогодні із заступником голови Вінницької облдержадміністрації Олександром Крученюком. Пане Олександре, вітаю вас у студії телеканалу «Віта». Доброго дня, пані Ларисо. Отже, перше, що хочу вас запитати, враховуючи те, що одна зі сфер, якою ви опікуєтесь як заступник голови облдержадміністрації, є релігія, і те, що Україна цього року отримала Томос, це надзвичайна подія, яку ми, певно, зможемо остаточно усвідомити не за один рік. Так от перше, що хочу запитати, це вашу особисту думку щодо того, що дає Україні як державі в цілому визнання незалежності нашої церкви. Ну, перш за все, отримання Томосу, на мою думку, все ж таки це абсолютно повна незалежність як в політичному, так і в духовному аспекті життя нашої держави. І проголошення Томосу я б, мабуть, відніс би все-таки до події проголошення незалежності нашої держави. Я думаю, що вони зараз знаходяться на одній площині. Отримання Томосу нашої держави, якщо ми візьмемо навіть історично, хвилинку я війду в історію, якщо ми візьмемо історично, після хрещення Київської Русі 988 року, перше виникло питання в Київській Русі десь приблизно в 1054 році, де піднімалося питання про отримання Томосу, про автокефалію, незалежність нашої церкви, Православної Церкви України. Чому це відбувалося? Тому що, як ми розуміємо, що Україна є найбільшою православною державою, Україна має історичну свою спадщину щодо православ'я і це питання не те, що на часі, а це питання, мабуть, народ вистраждав, мабуть, народ... Ну, принаймні 300 останніх років, так це точно. Принаймні 300 останніх років, ну, це ми говоримо про 300 останніх років, тому що ми знаємо, що Юрій Хмельницький все-таки віддав Київську митрополію під тиском, під управління, не під патріархат, а під управління Московського патріархату. Тобто, де-факто, вони що мали робити? Де-факто, вони мали погоджувати митрополита того, якого обрали в Києві. Тільки погоджувати, а не призначати. Ну, тому от в цьому є велика маніпуляція. Фактично було зовсім інакше. Так його призначали просто Москва? Фактично так. Цей документ був, скажімо так, не так інтерпретований, як він був написаний. І фактично Москва призначала митрополита своїм розписом, але вона мала лише тільки погоджувати митрополита Київського Тарії. Коли сьогодні ми прирівнюємо подію вручення Томосу до незалежності України, до акту проголошення незалежності України, ми розуміємо про неймовірне значення її, але чи всі це розуміють на сьогоднішній день, в тому числі у Вінницькій області, чи всі парафії готові це сприйняти і всі громади і переходити до Православної Церкви України? На сьогоднішній день, можливо, ви маєте якусь статистику щодо того, скільки вже громад приєдналося із загальної кількості до Православної Церкви України? Близько 40 громад, в тому числі і сьогодні в двох населених пунктах проходять збори релігійних громад щодо переходу до Православної Церкви України. Близько 40 громад вже приєдналися до Православної Церкви України. І загальної кількості? Якісь загальної кількості. Якщо ми візьмемо відсоток, то скажу вам так, що на території Вінниччини існує українське УПЦ, так званої МП. Ми говоримо, але МП вони не хочуть ставити. Це 1044. УПЦ КП минулої Київського патріархату – це 306. І УАПЦ – 46. Ну, тобто, проблема є тільки, так, я гадаю, з Московським патріархатом. Так, так. Так званим Московським патріархатом, скажімо, УПЦ, то з 1044 перейшло вже 40, біля 40 громад, так оголосили про перехід до Православної Церкви України. Як ви гадаєте, це досягнення? Адже, в принципі, говорять, що Вінницька область в лідерах по кількості приєднаних до ПЦУ церков. Вінницька область є в абсолютних лідерах по приєднанню до Православної Церкви України. Відверто скажу вам так, що для того, щоб пройшов такий масовий перехід, для цього потрібен час. І це має усвідомлювати кожен, що воно не має пройти в один день. Ніхто не має ламати через плече, це власний вибір самої громади.
тобто де розташований храм, тут буде розташована релігійна громада, і вони мають винести власне бачення. Але якщо взяти по населенню, по людях, по опитуванні, чи підтримують вони православну церкву України в розрізі, я не побоюся сказати таку цифру, то близько 80% населення підтримує те, щоб перейти до православної церкви України. Тобто але ми можемо очікувати в подальшому з плином часом, коли вирішаться всі паперові там питання, так, коли вирішаться, пройдуть всі збори відповідних громад, ми можемо очікувати досить значної кількості церкв, які перейдуть саме до ПЦУ. Ну, я більше того, я впевнений в тому, що багато церков перейде, але найближчим часом я очікую, я так прагматично до цього відношуся, що приблизно за рік-два перейде десь біля 30%, це в першу чергу, а потім під впливом релігійних громад, під впливом населення, потихеньку вони будуть переходити. Тому що, якщо так відверто сказати, не кожна людина, не кожен навіть парафіянин, який ходить до церкви, розуміється в даному процесі. І дуже багато маніпуляцій є в тому, що десь хтось когось не визнавав, десь що цей документ не є дійсний, що цей документ там. Це в цьому потрібно всьому розібратися простому населенню, проводити просвітницьку роботу. І, в принципі, після того, як провести цю роботу в населенні, я відверто скажу, що кількість буде збільшуватися однозначно. От 17 січня Верховна Рада ухвалила закон, який вже регламентує порядок переходу від однієї парафії, від МПЦ до Православної церкви України. Тобто це полегшило для церков і для громад весь цей процес. Як загалом це все відбувається тепер? Прийняття даного закону Верховною Радою значно полегшив даний процес переходу від УПЦ до Православної Церкви України. Це дійсно, цей закон був необхідний. Абсолютно необхідний, тому що як такої юридичної бази не існувало. УПЦ Московську патріархату, МП. МП. Так. Ну, вона так називалася, вона ж без приставки у нас називалась, будемо говорити так, УПЦ МП. Значно полегшив, і тому що не було юридичної бази, і, в принципі, не було розуміння, як практично це втілювати в життя і як практично юридично оформляти. Плюс те, що там зазначено, що оформленням будуть займатися вже не державні реєстратори, а це буде покладатися на обласну державну адміністрацію, тобто відповідальна людина. Це дасть можливість, по-перше, привести в відповідність, які громади, де оформлені, як оформлені, які документи існують, які не існують. Але по закону контролювати і бачити все це на місцях, все ж таки, з області видно більше, ніж з Києва. Звісно, що державний реєстратор, вони ж знаходяться в різних місцях Вінницької області, і вони не бачать загальної картини, вони бачать лише ті документи, які їм дали. Звісно, в них є своя база, і вони можуть бачити, але чи вони це будуть робити? Їм же ж фактично важливо, що зареєструвати юридичну особу і надати ті послуги, відповідно, які вони мали надати, а не перейматися даною проблематикою. Але я скажу відверто, що це окрема тема передачі, тому що там є багато про що говорити, там є і певні складнощі, але загалом то дуже важливий документ, який був прийнятий. Чому я про це говорю? Тому що він ще не підписаний президентом України, не вступив в дію. А після підписання президентом України я рахую, що все-таки прийду до вас на ефір для того, щоб обговорити дану і висвітлити, як саме громади мають діяти для того, щоб вони почули в прямому ефірі і не було маніпуляцій, і не було навколо цього якихось там незрозумілих речей. Ну, ми завжди раді вас бачити, приходьте, будь ласка. Дякую. Але на сьогоднішній день вже збори громад відбуваються, і це перший крок, в принципі, який мають зробити саме громади, так, люди, які ходять до тієї чи певної церкви. Хто взагалі має право голосувати за приналежність до тієї чи іншої церкви? Саме релігійна громада, саме збори релігійної громади мають вирішити прийняти рішення по переходу тої чи іншої громади
в православну церкву України. Я наголошую, саме релігійна громада має... Це не все село. Люди, які ходять до церкви. Тут, знаєте, навколо цього є теж багато питань. Тому що якщо голосує все село, там є кричати, що от, це ж все село. Але давайте візьмемо в розрізі, що відбувається в населеному пункті, чи в кількох населених пунктах, де стоїть церква, храм чи от, релігійна споруда. Якщо ми говоримо по прихожанах, які ходять до церкви, то їх одна кількість. Коли ж ми говоримо про людей, які проживають на даній території, де відбуваються обряди охрещення будинку, да? Ми ж кажемо, що ходимо, де відбуваються обряди, хтось народився в когось, хрещення дитини, так? Де відбуваються обряди, коли люди масово йдуть, чи то на пасхальні свята, чи то на хрещення, чи то на різдвяні свята. Кількість це набагато більше. Це те, що зазвичай тому люди в основному роблять. Да. І пожертву на утримання даної споруди вони також вносять. Воно це є. Да? Тому рахувати тільки людей, які, власне, ходять до храму, це не об'єктивно. Можливо, кожна людина, да, в міру того, що вона зайнята, чи не перебуває на даній території в той чи інший етаж, вона не має можливості приходити постійно до храму. Але вона є віруючою, православною людиною, і вона є членом громади. І саме вони мають вирішувати ці питання, тобто громада в межах населеного пункту чи кількох населених пунктів, які відносяться до даної церкви, скажімо так. Ну, коли говорити про людей, про думки людей, якщо вони збігаються, коли проходять збори і більшість громади приймає рішення про перехід до Православної церкви України і так само їх підтримує священнослужитель, це одна історія. Тут зрозуміло, не може бути ніяких проблем, все це вголос проговорюється, оформлюється. І, в принципі, далі відбувається там служіння, як люди вважають за потрібне. Коли говорити про ситуацію, коли є розбіжність думок, ну, наприклад, коли громада хоче перейти до Православної церкви України, а священнослужитель все ж таки воліє лишитися при Московському патріархаті, що робити у такому разі? Чи можуть люди вимагати або просити, щоб їм дали іншого священнослужителя? Хто в цій ситуації буде головним? Так, є в нас ситуації, коли думка громади збігається разом із думкою священників, вони разом переходять до Православної церкви України. Тут питань не виникає. Коли ж громада хоче перейти до Православної церкви України, а священник не виявляє такого бажання, це вирішується. Звісно, вирішується таким шляхом, що відповідно потрібно було б звернутися чи то до владики Симеона, чи то до владики Михаїла, чи то до владики Романа. Це я говорю про тих, які знаходяться саме на теренах Вінницької області, для того, щоб вони надали священника, який буде правити саме в цій церкві, де громада, релігійна громада вирішила перейти до Православної церкви України. А храми на сьогоднішній день в чиїй вони власності, кому вони належать? Храми належать релігійним громадам. Тобто саме громада вирішує про перехід до Православної церкви не священнослужителю, а саме людям. Я наголошую, що не священнослужителям, а саме людям, саме релігійній громаді, яка знаходиться на території, де храм знаходиться, належить дана будівля. Так. Ну і ще одне питання. Ми вже не раз чули про такі події, які відбуваються у деяких церквах. Мова йде про певний тиск, якщо можна так сказати, на людей, коли заїжджають на збори громади різні гастролери, коли погрожуються навіть людям, так? І виходячи із цього, я можу констатувати, що є такі все ж таки ситуації, де проблемно це питання вирішується. Як у такому разі мирно розійтися, мирно вирішити все це питання? Так, на превеликий жаль, існують такі факти. У нас на Вінниччині також існують такі факти. Я не скажу, що це масово, але все-таки вони мають місце. Тому я наголошую ще раз про те, що ми розпочинали говорити. Рішення про перехід до Православної церкви України приймає саме релігійна громада. І будь-які люди, чи то священні служителі, які приїхали з іншого місця, чи то громадяни, які приїхали з іншої території, вони не мають права впливати на вільне волевиявлення релігійної громади. Саме вони вирішують дане питання,
голосують, оформляють відповідно документ, що були збори громади, і вплинути на те, що перейти чи не перейти, не має права абсолютно ніхто. Але користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх, так як участь беруть все-таки віруючі люди, щоб це проходило в цивілізований спосіб, щоб це проходило в більш толерантний спосіб. Тому що тиснути на думку і на волевиявлення релігійної громади абсолютно не має права ніхто. Це їхня думка, це їхнє право перейти. І ми не маємо спускатися до того рівня, що ми маємо кулаками чи там силовим методом вирішувати ті чи інші проблеми. Всі проблеми можна вирішувати в цивілізований шлях. Особливо, коли ти віруюча людина. І потрібно вирішувати, і особливо, коли ти віруюча людина. Ми ж приклад для усіх, в тому числі для громади, яка переходить. І ще одне питання я хочу вас запитати, враховуючи усі ці нюанси, про які ми в останню чергу проговорили, чи можемо ми говорити все ж таки про те, що отримання Томосу для України стане своєрідним каталізатором для її об'єднання в подальшому, коли вже всі люди усвідомлять насправді значущість цієї події, чи може це бути якимось моментом для створення національної ідеї, для згуртування нашого народу? Це моя власна думка, я думаю, що її розподіляє багато хто. Я впевнений, що все-таки прийняття Томосу і буде таким відповідним каталізатором для того, щоб об'єднати все-таки Україну, українське суспільство. Чому я про це говорю? Тому що спілкуючись з людьми, навіть з пересічними громадянами, які не є постійними прихожанами до тої чи іншої церкви, я інколи так дозволяю собі сказати, атеїсти Православної Церкви України, да, скажімо так, вони дійсно висловлюють думку, що це важливий, історичний, це значущий крок для України, прийняття Томосу. І саме він в свій час, ну для цього потрібен деякий час для усвідомлення людей, може об'єднати українців. Навколо цієї події. Добре, сьогодні я ще хочу проговорити не лише про духовні теми, а також і про більш насущні проблеми, які на сьогоднішній день має область. І от, зокрема, про проблему зайнятості і забезпеченості нашого населення. Оскільки Вінницька область одна з чотирьох в Україні, де найбільша кількість сільського населення, сільського саме проживає в сільській місцевості, хотілося б знати, на сьогоднішній день не в кожному селі є підприємства, де можна знайти роботу. Як вирішують це питання люди? Де працевлаштовуються? Де знаходять взагалі засоби для життя? Відверто кажучи, тут ще в іншому є проблематика. Проблематика є ще в тому, якщо ми розпочали з того, що ми четверта область по кількості жителів в сільській місцевості, ми ж, крім того, входимо, як наскільки пам'ятаю, в п'ятірку тих областей з найбільшою кількістю сіл, населених пунктів в сільській місцевості. Це теж важливий, один з важливих аспектів. Не всі вони є великими. Да, не всі вони є великими. На превеликий жаль, що це в основному невеликі населені пункти, які в свій час ще при тій системі були бригадними селами, де також не було розташовано там певного виробництва чи сільськогосподарського, а селами вони так і залишилися. Тому проблема зайнятості населення – це надзвичайно велика проблема для Вінницької області. Наведу такі прості цифри, що з людей з сільської місцевості звернулися власне до центру зайнятості тільки до 2018 рік десь близько 36 тисяч. Я навів цю цифру не даремно. Чому? Це найбільша кількість зі всіх областей людей саме з сільської місцевості, які звернулися. Це ви можете сказати, області? Який відсоток хоча б сільського це населення? Але я б не міг би говорити про відсоток сільського населення, тому що я але не проводив. Але це досить велика цифра. Але це досить велика цифра. Але я хочу сказати, ми також на першому місці по працевлаштуванні людей сільської місцевості. Це 13 тисяч було за період 2018 року працевлаштовано в той чи інший, на ту чи іншу роботу згідно потреби, згідно тих вакансій, які були зазначені.
Існує надзвичайно... Де знаходите робочі місця, де працевлаштовуєте таких людей? Існує надзвичайно велика проблема все-таки працевлаштування. Особливо в цей період, коли наступає зимовий період і коли таких робіт в сільській місцевості, в аграрному секторі немає. Це найбільша проблематика. Сезонність що від... також. Да, сезонність у нас, строкатів сезонності у нас існує. І це ми розуміємо від АДЕ. Як ми виходимо з даної ситуації? Тобто і центр по співпраці, центри зайнятості. Перше, це перекваліфікація, перенавчання за рахунок коштів фонду страхування по незайнятості населення. Ми можемо перекваліфіковувати під замовлення власне роботодавців. І це ми робимо. Друге, співпраця у відкритті власного бізнесу, малого бізнесу на території також із центром зайнятості, коли дають певну суму грошей, і людям може відкрити. Певну суму – це одноразова допомога при відкритті свого власного бізнесу. І людям, до речі, допомагають прописати план, за яким людям допомагають прописати план, дивляться його доцільність цього плану, супроводжують на перших етапах реалізації цього плану, і велика кількість людей все-таки відкривають свій бізнес і вдало відкривають свій бізнес. Можливо, є якісь приклади? В населених пунктах це і надання послуг. Якщо ще рахувати це в Вінницькій області, це навіть і по довозу харчування також є. Це ну, абсолютно, це і зварювальні роботи, це і абсолютно в різних сферах надання різних послуг. Тому що існує там тенденція, що можна працевлаштуватися тільки в сільхозпідприємстві, яке існує на даній території. Але сфера послуг теж затребувана в селі. Так само там людям треба ремонтувати взуття, готувати їжу. Населення в селах це ж все-таки, як би там не було, це старшого віку люди. Так, я розумію, що то невеликі кошти, не важко заробити якісь великі кошти, але якщо взяти весь цивілізований світ, Європу взяти, це нормальна тенденція, це нормальний напрямок, коли власне там, де людина проживає, вона надає послуги на невелику кількість населення. Це нормально. Щодо відкриття підприємств, коли ми вже за них говорили, різних за минулий рік, можете сказати, скільки в області їх було відкрито саме у сільській місцевості, і саме завдяки новим підприємствам, скільки вдалося працевлаштувати людей? Саме у сільській місцевості я не можу назвати точну цифру, скільки підприємств було власне відкрито. Загалом по області. Загалом по області я можу такі про великі підприємства, тобто це і Фуджикура, яка розташувала своє виробництво. У нас це електронні системи, ДП електронні системи, які працюють у нас на Вінниччині. Це і ТОВ «Грінкул», який також відкрив своє представництво і працює у нас на Вінниччині. Загалом було створено близько 3 тисяч робочих місць саме за період 2018 року саме у нас на Вінниччині. Це ті, які були проаналізовані, ті, які були подані через центр зайнятості, тобто для того, щоб забезпечити робочою силою людьми. Коли ми говоримо про працевлаштування людей для України в цілому, не лише для Вінницької області, є велика проблема – це відтік кадрів за кордон, коли люди, ну, зрозуміло, що приманює їх значно більша зарплата, ніж та, яку вони можуть отримати у Вінниці. У Вінницькій області виїжджають до тої самої Польщі і там шукають кращого хлібу. Для Вінниччини на сьогоднішній день це не створює серйозних ризиків? Чи для тих підприємств, які відкриваються, вистачає робітників? Абсолютно не створює ніякої, тобто не впливає абсолютно ніяк, тому що картина в центрах зайнятості не змінилася, я вам скажу більше. Навіть більше того скажу, що на 7,2% збільшилася потреба відповідно до 2017 року. Саме в робітниках? Так, саме в робітниках, так. І ще одне питання, яке неможливо оминути, говорячи про працевлаштування, це працевлаштування учасників АТО і ООС. Хлопці повертаються з війни, зрозуміло, що тут їм треба якось налагоджувати своє життя. Я знаю, є такі ситуації, коли роботодавці принципово навіть не хочуть їх брати на роботу, бо вважають, ну, саме військовослужбовців колишніх, хай це залишиться
на їхній совісті, їхні думки, то їхні думки. Але є такі ситуації, коли військовослужбовців принципово не беруть на роботу роботодавці. Чи є це проблема сьогодні знайти роботу колишньому військовослужбовцю? І як область допомагає їм нормалізувати своє життя? Відверто скажу, що область займає зараз перше місце зі всіх областей щодо працевлаштування, щодо надання послуг працевлаштування з учасниками антитерористичної операції. За минулий рік тільки 1717, наскільки я пам'ятаю, учасників антитерористичної операції звернулися до центрів зайнятості. З них 1500 було поставлено на облік. І 400, я не пам'ятаю так по пам'яті, чи 400, більше 400 було все-таки працевлаштовано. В тому числі відкрили свій власний бізнес, тобто в різних сферах. Це і в ІТ, це і надані послуг, це і в торгівлі. Тобто це не лише охоронні структури, це, де вони можуть себе реалізувати? Ви знаєте, процент, от існує така, мабуть, більше міф, що це охоронні структури. Якщо він займає 5% від 100% працевлаштованих, то це буде добре. Не існує такої тенденції, і це все більш вигадка, аніж схожа на правду, скажімо так. Так само військовослужбовець має можливість перекваліфікуватися, коли він повертається з війни і не може знайти роботи за своєю спеціальністю. Абсолютно та сама програма. Немає окремої програми, яка б діяла чи то для військовослужбовців, чи учасникам антитерористичної операції, чи то для інших верств населення. Абсолютно та сама програма існує по перекваліфікації, чи, тобто по перенавченню, як і по відкриттю бізнесу. Як і по відкриттю бізнесу, як і для учасників антитерористичної операції, так і для всього населення. Дуже велика кількість дійсно взяла участь в цьому, але тут є одна проблема, про яку я не можу сказати, тому що виплата учасникам антитерористичної операції, вони отримують найбільшу виплату, яка дорівнює більше 7 тисяч, я не пам'ятаю, там в копійках більше 7 тисяч. А от роботодавці, які пропонують роботу, це, на превеликий жаль, що основна більшість – це біля 5-6 тисяч. І тобто виплата, вона набагато більша, аніж умови, які створює роботодавець. Тобто, і в такій ситуації складається ситуація, коли просто залишаються в черзі у центрі зайнятості і отримують виплату хлопці, так? Да. Просто і шукають роботу з більшою зарплатою. Так, вони шукають просто роботу з більшою зарплатою. Я не можу не затронути той аспект, що ми говоримо про те, що люди виїжджають за кордон. Ви розумієте, в нашій державі раніше існував так званий закритий ринок праці. Коли підприємець, нанімаючи людину на роботу, міг спокійно собі, мабуть, підсвідомо думати, що якщо цей не буде працювати, я візьму іншого, тому що черга дуже велика і, в принципі, людей вистачає. Коли ж відкрився ринок праці і люди виїжджають за кордон, тенденція за кордоном, що будь-який підприємець, будь-який бізнесмен за кордоном не буде приймати ту людину, яка не є кваліфікованою на ту чи іншу роботу. У них є свої вимоги. Незалежно від того, чи то робітнича професія, чи то якась інша професія, людина має бути кваліфікована або пройти навчання. І тут з'явилася так звана конкуренція на ринку праці, коли ті професії, які витребувані в Україні, люди вчаться у нас і їдуть працювати, від'їжджають за кордон, так, що створило відповідні умови для бізнесу, для того, щоб вони підвищували заробітну плату. Стимулює свого роду. Звісно. Як можна утримати людину на тій чи іншій роботі, фахівця на тій чи іншій роботі? Звісно, це тільки заробітна плата. Однозначно, тому що йому, по-перше, треба кормити сім'ю, по-друге, якщо є предложення, а ринок створив їм предложення, є предложення, що тут ти заробляєш більше, виконуючи ту саму роботу, тут ти заробляєш менше, виконуючи ту саму роботу, бізнес має адаптуватися під умови ринку. Що він і зробив? Тобто для того, щоб отримувати фахівця, ми ж бачимо, як зросли заробітні плати, власне, в нас на Вінниччині. Чому, власне, в нас на Вінниччині? На 30%. На 30%, так, так. В середньому десь на 30%. І це не кінець. Це я прогнозую, що в наступному році
тенденція до збільшення заробітної плати, в тому числі і в аграрному, і саме також в аграрному бізнесі, буде також йти до збільшення, тому що інших... Наші люди просто будуть виїжджати далі за кордон. Я не бачу інших можливостей утримати спеціаліста у нас на території. Я можу навести такі навіть приклади, але це більше в таких великих городах. Це і в Києві, і там в інших городах. Що роблять підприємці і бізнесмени, власники там середнього бізнесу. Вони навіть йдуть для того, щоб заохочувати, да, вони надають житло під виплату заробітної плати, що стимулює людину залишитися на своєму робочому місці. І також, з часом надає... мати житло. До речі, ще є одна проблема малих зарплат – це не отримання субсидії. Тобто, якщо зарплата не мінімальна і недостатньо велика, люди відмовляються від роботи, тому що вони потім, отримуючи, не 3 тисячі, а 6, наприклад, втрачають субсидію. Вони втрачають субсидію, але в той же час не можуть забезпечити виплати по своїх комунальних платежах. Так, це коли між мінімальною так, і там... Так, невелика різниця. Тому це стимулює так і само. І прожитковим рівнем. І це стимулює також людей, бізнес, власне, для того, щоб підвищувати заробітні плати. І це невід'ємне. Ми мусимо підлаштовуватися під умови ринку, які створилися зараз на території. От ми говоримо про те, що українці виїжджають за кордон, а є така вираз такий, свято міста пусто не буває, і вже у Вінниці навіть ми можемо бачити робітників з тієї ж і Молдови, і Румунії, які на місце виїхавших українців приїжджають до нас і стають у нас працювати. Але от виникає питання, чи всі вони працюють у нас в Україні офіційно? Чи є проблеми з цим? Відверто скажу, що стосується іммігрантів, які у нас проживають на Вінницькій області, їх є більше 10 тисяч лише зареєстрованих, офіційно зареєстрованих, які мають відповідні документи для того, щоб тут переживати. Також є студенти у нас, так, і... Але і існує та проблема, про яку ми зараз зазначали, що в зв'язку з тим, що ми входимо в безвізовий режим, так, то жителі тої самої, як ви зазначали, не тільки Молдови, Румунії, вони мають можливість перебувати 90 днів на території, не порушуючи закону. І, звісно, коли існує тіньовий ринок праці, недобросовісний, підприємці користуються цією можливістю, для того, щоб, по-перше, ті, хто приїжджає заробити гроші, по-друге, той бізнес, який, скажімо так, виплачує зарплату в тіні, використовувати є. Спосіб заплатити менше. Коли ми вже почали говорити про міграційну службу, і я бачу, що у нас лишається не так багато часу, я ще б хотіла запитати у вас одне важливе, як на мою думку, питання. Адже от з 1 листопада українці отримали можливість за власним бажанням змінити паспорт-книжечку традиційну, якою ми користувалися раніше, на ID-картку. Також ID-картка необхідна при здачі ЗНО. Тобто ті діти, які зараз закінчують школу, вони також її отримують. І це, відповідно, збільшує попит на отримання цього паспорта. Хотілося б знати, люди, які живуть у районах нашої області, чи є можливості їм отримати ID-картку в себе за місцем проживання? І чи вистачає ресурсу для того, щоб обхопити ось цю збільшену кількість людей? Так, звісно, ресурсу, по-перше, вистачає. По-друге, я хочу сказати, що раніше паспорт отримували 16 років, зараз паспорт отримують ID-картку, я перепрошую, з 14 років. І по постанові Міністерства освіти діти не допускаються до ЗНО до того часу, поки вони не отримують ID-картку. Відповідно, була пророблена робота, повідомлено абсолютно усі шкільні заклади для того, щоб вони заздалегідь подавали документи для оформлення ID-карток. Черг у нас не виникає. На сьогодні ми можемо в 32 територіальних центрах, в тому числі в ЦНАПах, де є створені ЦНАПи, також отримати і подати документи для того, щоб отримати ID. Це практично недалеко від дому для людини, дуже зручно. Практично в кожному районі працює територіальний центр, де можна
отримати, не отримати, а здати документи для отримання потім ID-картки. Проблем не виникає. Виникали проблеми з самого початку, це 2016 рік, в зв'язку з чим вони пов'язані. Перш за все, вони були пов'язані з тим, що працював один поліграф-комбінат, і він просто не встигав друкувати ці картки. А що стосується оформлення документів на місцях, абсолютно немає ніякої проблеми. Більше того, скажу, що... І так само паспорт для закордонних подорожей? Так само паспорт для закордонних подорожей. Так, більше того, скажу, що для того, щоб оформити документи на ID-картку, чи то на закордонний паспорт, не потрібно їхати, не завжди потрібно їхати, займати живу чергу, правда, в сільській місцевості. Є можливості мало, онлайн? Да, є можливості онлайн-реєстрації, коли в тебе зазначається, приходить смс-ка і зазначається відповідний час, коли ти маєш прийти. І на протязі 15 хвилин, при наявності всіх тих документів, які необхідні, людина може оформити заявку на отримання чи то ID-картку, чи то закордонного паспорту. Більше того скажу, якщо наведу, я спеціально взяв з собою цифри, скільки їх вже отримало. Да. Якщо б взяти 16-й рік, то це 8500 було. 17-й рік, ви думаєте, 38500, а вже 18-й рік 55331. Якщо ми згадаємо 16-й... Тобто попит зростає. Попит зростає. В зв'язку з чим зростає попит? По-перше, те, що ввели, що в 14 років ми, діти мають отримувати ID-картку. По-друге, те, що люди, коли ми вступив в закон, що без проблем можна змінити... За бажанням. За бажанням, да, можна змінити паспорт, люди звертаються, все-таки змінюють. Ну, ID-картка, вона більш... Для сучасного якість, населення, більш я думаю, якісніша, да, ніж питання тягнути, іміджа, так, да, тягнути собі. Бути це сучасним. Практичності. Вона і не старається, вона практичніша набагато. І, тобто вся інформація зчитується спокійно з ID-картки. Я на цьому вимушена ставити крапку. Дякую вам, Олександре Васильовичу, за змістовну розмову, за те, що сьогодні були у студії «На часі». Глядачам телеканалу «Віта» я нагадаю, що гостем студії був заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації Олександр Крученюк. На цьому поставлю крапку. Зустрінемось.